Дмитро Вайсер, Артем Павлюченко та Артур Волонь. Аркадій Лазаковський, головний тренер команди. Моменти забиває після початок другої хвилини і вже 1-0. Василєв зміщується, пробиває Владислав Васильєв. Класна передача, забити потрібно, і Васильєв забиває. Класний пас Владислава Ніжника. Подивився наш направо, Богдан Дзюба, центр, Подолянчик, Валеєв, удар, рикошети. Спітка, удари, дуже я програвав тризу цим рахунком, але потім постійно намагався зарано робити якісь висновки. Бачу, що це абсолютно можливо, тому що ще буде. І залітає м'яч ворота, буде можливість, будуть намагатися з п'ятихвилинним грати. Дмитро Вайсер. Кстати, розпочинає. Ні, старту. Нічого не змінилося. Атакою. Два. Удари в стіху. 17-й номер. Передача і зрівнює рахунок. Острів, нічого собі. Артем Павлюченко, 2-2. Ці хлопці, класна передача, тут є біг, стрибла. Скажу в атаку. Непогано так звучить. Вистрілили. Павлюченка, Сокол підхопив м'яч, удар буде, удар. Валеєв тут. Також не вдається забити, Захарій. Васильєв, Ніжник. Легіон та ДТХ в ряд грають. Очікується дуже, дуже. Тут вставати потрібно Володіну, не апелювати. Моменти! Забиває, забиває. Два. Перехоплювати м'яч на цьому острова. Забити четвертий треба дуже довго. Ніжник, удар буде. 3-2. Таким рахунком завершується цей поєдинок. Дуже складний матч для Атлетико Футбол 2. Голова, один м'яч. Рахунок розпочали. Зрівняти рахунок. Команда Острів, але знову таки бачимо, що зовсім трохи-трохи постійно не вистачає для того, щоб набрати бали. Шостий поєдинок до Острова.
поки що набрано балів. Отже, друзі, 14:40. Легіон ЗДК «Триарка» 1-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